Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Південні лани». Сьогодні говоритимемо про діяльність Мінагрополітики, про продуктову безпеку країни, а також про перспективи виходу української продукції на міжнародні ринки. Залишайтесь з нами! Міністр аграрної політики та продовольства України Олексій Павленко в ефірі парламентського телеканалу «Рада» говорив про діяльність міністерства та ефективність аграрних підприємств. Ми відновили контроль над всіма ДП, дочірніми підприємствами. Їх у нас була загальна 571 підприємство. Значить, за 100 днів перевірена діяльність майже всіх їх нашим аудитом. Зараз започаткована робота, організована окрема робота з Великої четвірки. Топ-30 підприємств вони проходять з Великою четвіркою плюс 4 компанії міжнародні. Детальний фінансовий аналіз. Що таке детальний фінансовий аналіз? Це коли є розуміння, що саме робиться в кожному з підприємств, як по фінансовій, так і по бізнес-моделі. На жаль, що можу констатувати, тому що також звучало, наприклад, питання по ефективності. У нас є, скажімо, є деякі найбільш успішні підприємства зараз, які, я хочу, скажімо так, порівняти, що демонструють прибутковість на рівні пивного ларька на Хрещатику. От. Ми думали, що у нас є дійсно потужна галузь. Подивіться по цифрам. Ви бачите, що загальний рівень, на жаль, фінансовий результат за 2014 рік – це 0,9 мільярдів гривень. От. Це, я скажу, що чистий фінансовий результат – майже мінус півмільярда гривень. Це, просто, скажімо, неприпустимо. Були викриті факти масштабних фінансових порушень. Можливими шляхами виходу із такої ситуації, за словами міністра, є процеси роздержавлення та розпаювання. За 100 днів виявлено зловживання на цифру 9 мільярдів 40 мільйонів гривень. Це ДПКЗУ, Аграрний фонд, ДСБУ, Аграрний фонд, Укрспирт, Украгролізинг і інші підприємства. Останні, скажімо, звернення ми зробили до Генпрокуратури ще раз, зробили зараз до МВД, зробили зараз звернення до прем'єра, тому що я вимушений констатувати, на даний момент не робиться жодного впровадження. 166, вибачте, звернень до органів правоохоронної діяльності. 166. Ми єдине міністерство, що знайшло таку кількість порушень. 9 мільярдів гривень. Слухайтесь. Тільки по компаніям, пов'язаним з зерновим бізнесом, виведено грошей на 660 тисяч тонн зерна вийшло, і гроші ніколи не повернулися. Значить, зараз 38 керівників осіб звільнено або відсторонено через звернення до органів прокуратури. Скажу зразу, що я бачу єдиний ефективний вихід, і це ми проговорювали зараз і з президентом, і з Арсенієм Петровичем, прем'єр-міністром. Це роздержавлення і приватизація більших підприємств. Нині з відомих причин сільгосппідприємства Криму випали з системи державного господарства. Мінагрополітики анонсує позовну роботу. В Криму залишилось у нас 25 підприємств. Це наші такі відомі підприємства, як Маграч, Новий Світ, наш Керченський порт. Зразу скажу, що про Крим – це Україна. Ці підприємства, ми за них будемо далі боротися. Спільно з Мін'юстом ми готуємо позови. Мін'юст вже готував, скажімо, міжнародні суди позови. Наша мета – не допустити, щоб ці підприємства були просто-напросто розбазарені. І знаєте, що у нас є приклади, коли вивозилось той чи інший запас, наприклад, з нашої Масандри, що пан Путін вивозив, скажімо, запаси колекції собі, приватну колекцію. Ці речі ми будемо на міжнародному рівні також піднімати і питання добувати до кінця. В тому числі будемо майно заарештовувати, якщо, скажімо, це буде незаконно привласнене. Зараз готуємо спільно з Мін'юстом позови по цьому напряму, по Криму. Міністр зупинився на актуальному нині питанні оподаткування. Торкнувся і стану економіки загалом. Хочу сказати трошки непопулярну річ, але ж також ви розуміли, що міністерство підтримує збереження спеціального режиму ПДВ. Ми це питання озвучили перед МВФ, ми це питання озвучили перед Кабміном, ми зробили великий перелік листів на Мінфін. От. Зараз, на жаль, ви знаєте, який підхід є у МВФ. У МВФ є дуже простий підхід. Вони хочуть скасування з наступного року спеціального режиму оподаткування з введенням прямих дотацій. Прямих цільових дотацій. Значить, по нашим підрахункам, ви просили також підрахунки, що втрата обігових коштів підприємств, якщо у нас буде скасування спеціального режиму, це 15 мільярдів гривень щороку. Це консервативна аналітика.
Це може привести до підвищення собівартості майже на 4 мільярди гривень. Це загальна також оцінка, робили наші департаменти. Я вважаю, що це питання вкрай важливе. Це питання ми потрібно обговорювати і далі. Я також прошу в даному випадку включатися в комітет, тому що питання не є простим. Воно лежить в рамках нашого договору з МВФ, в рамках кредиту на 25 мільярдів доларів по траншу. 5 мільярдів, знаєте, що ми вже отримали. І саме завдяки цьому зараз в уряді є саме зараз велика цифра за останні роки. Кількість грошей на казначействі. У нас зараз майже 80 мільярдів гривень, позитивне сальдо і в регіонах, і на рівні України, тобто гроші зараз в бюджеті є. Як відомо, уряд обіцяє допомогу аграріям у частині здешевлення кредитів і у галузі тваринництва. Багатьох цікавить, як розподілятимуться ці кошти. Перше, 300 мільйонів – це відшкодування по кредитам, і друге питання – це відповідно 250 по тваринництву. Значить, ми зараз подали пропозиції, і пропозиції зараз зависли на рівні Мінфін, Мінекономіки. У нас є, на жаль, дуже така непроста процедура погодження, коли ми робимо пропозиції, далі на все діло змінюється до погодження Мінфіном. Значить, наш підхід, можна слайд попередній, будь ласка? Значить, загальні підходи, які, скажімо, ми запропонували. Перший підхід – це те, що фокус, відповідно, на малий і середній бізнес. Другий підхід – це те, що ми бачимо, що з таким підходом ми можемо зробити загальне охоплення майже 3600 підприємств. Цифра 300 мільйонів гривень – це, вибачте, смішна, коли ми знаємо, що ставка відсотку є там 30-32. Це не є велика цифра взагалі. Тому, якщо у нас ще є зараз процес погодження, якщо буде бажання комітету дати свої поради по цьому, скажімо, документу, тому що він зараз знаходиться на согласуванні в Кабміні, також просимо початися в роботу. Те ж саме стосується другої цифри по тваринництву. Значить, там зараз є фокус на два напрями. Це перше – здешевлення придбання високопродуктивного маточного поголівля ВРХ. І друге – це часткове відшкодування вартості будівництва і реконструкції тваринницьких ферм. Також, вибачте, сума є невелика, чисто символічна. 250 мільйонів, коли раніше цифра була на порядок вище. В цьому році також зараз цифра знаходиться на погодженні. Ще раз підсумую – 300 мільйонів гривень на часткове здешевлення кредитної ставки. Якщо суми остаточно погодять, вони будуть розподілені в першу чергу серед дрібних та середніх виробників з річним оборотом до 10 мільйонів гривень. Бюджетну допомогу зможуть отримати близько 3,5 тисяч підприємств. Орієнтовна сума пільгових кредитів складатиме 4 мільярди гривень. І така допомога для аграріїв нині зайвою не буде. Ще на початку весняних польових робіт було зрозуміло, що цей рік буде важким для аграріїв. На які культури робили ставку українські сільгосптоваровиробники? Чи немає ризиків для продовольчої безпеки країни? Дивимося далі. Дещо в нас зменшилися площі по посіву ячменю ярого, але це не критично, тому що це ніяким чином не впливає на продовольчу безпеку нашої якоїсь держави. Це всього-навсього в об'ємі біля 10% від запланованого, не досіяли. Проте цього абсолютно буде якось достатньо, тому що ще з осені ми маємо гарний якийсь запас озимини, яка дуже якось гарно перезимувала, практично 87% озимини знаходиться в хорошому і доброму стані. Є певна якусь загибель на півдні, десь біля 37 тисяч гектарів. Цієї весни погода відчутно скоригувала плани аграріям. Тим не менше, загальні втрати посівів знаходяться в межах норми. Які культури користуються популярністю у аграріїв? В принципі, сівозміна більш-менш залишається тією самою. З однієї сторони, я сказав, що з осені ми посіяли більше озимини, це практично на 650 тисяч гектарів землі. А зараз якраз не досіяли ячменю, і через то аграрії зорієнтуються. І я думаю, що це будуть в першу чергу посії кукурудзи та сої. Це як основні зараз стоять культури, які дуже популярні, і де ми в технологіях набираємо якусь обертів і відповідно врожайність. Соняшник – це традиційно якусь важлива культура на півдні нашої держави, без неї там нікуди, тому що це дійсно якусь гарні якусь гроші.
І я думаю, що в традиційному аспекті воно так само і буде, як і в минулому році. Важливим в таких умовах є аграрне страхування. Процес дуже важливий і дуже необхідний. І зараз ми в рамках державних підприємств оголосили тендер. Угу. І на основі цього відбувається якраз залучення страхових компаній і тих компаній, які перестрахують і якують ризики. Тому що це повинні бути достатньо великі, серйозні компанії, які зможуть все-таки у випадку якихось форс-мажорних обставин чи погодних катаклізмів все-таки допомогти аграрію зберегти кошти. Не дивлячись на популярність культур соняшника та кукурудзи в Україні, левова частка насіннєвого матеріалу закордонної селекції. На жаль, такого рівня або таких високих, високоврожайних немає, як, ну, я не буду називати якусь фірми, тому що там селекція саме по цих культурах, вона пішла набагато якусь далі. Ну, в першу чергу, за рахунок фінансування. Якщо це приватні інститути, які вкладають, інституції, які вкладають достатньо великі кошти в розробки. На жаль, у нас за браком фінансів це дуже важко якось зробити. Але в частині зернової групи, таких як пшениці, ячмені, ну, в цьому відношенні у нас це домінанта безпосередньо якось наша. І зрештою ми втратили позиції в селекції, знову ж таки, цукрового буряка, тому що іноземні, на жаль, більш високоврожайні, можливо, менш стійкі до хвороб, але в цьому плані ну, є те, що є, але ж у нас в цьому відношенні демократія, і товаровиробник вибирає сам, що для нього якують краще, і орієнтується, тому що інформація зараз відкрита, всі можуть зайти в інтернет, всі можуть дуже якують гарно зорієнтуватися, що все-таки якують краще для даного регіону, і знову ж таки, дивлячись на досвід наших західних партнерів. Говорячи про продовольчу безпеку країни загалом, перший заступник міністра підкреслив, запасів для власних потреб у нас цілком достатньо. Ситуація абсолютно контролюється, і був певний період, коли в нас були певні острахи, вони були пов'язані з тим, що Російська Федерація заборонила експорт своїх зернових, і як результат трейдери активізувалися на українському ринку. Але ми своєчасно зреагували і не заборонили, це дуже якось важливо відмітити, тому що для нас важливо все-таки продовжувати торгівлю. Але ми підписали з зернотрейдерами меморандум. Меморандум, який передбачає певні об'єми, які помісячно вони повинні мають можливість вивозити, і між собою відповідно координували, щоб вони не ходили за ці якусь межі. Таким чином зерно пшениці продовольчої, яка йде на випічку хліба, на виробництво муки, воно абсолютно якось контрольовано, і в цьому відношенні у нас ніяких проблем немає і не буде. Тим не менше, ціни на харчові продукти піднялися. Дається в знаки ситуація в економіці загалом. Ну, ми всі знаємо, наскільки виріс долар. Так, і, на жаль, от із-за того, що ми говорили, насіння, воно переважно є імпортне, засоби захисту на 90% імпортні, навіть більше. Мінеральні добрива, знову ж таки, знаходяться виробництво в Україні, але основна складова – це газ. І знову все це прив'язка до долара, і через то практично 70% собівартості – це є імпортні складові. І ми абсолютно залежні від цієї цифри, те, що називається курс долара. Зрештою, це і призвело до здорожчання цьогорічної посівної. Її вже встигли назвати однією з найдорожчих за останні роки. І урядова допомога в частині кредитів, хоча і крапля в морі, але обіцяє бути дієвою. В цьому році було для нас достатньо, для аграріїв достатньо серйозне випробування, тому що практично енергоносії, мінеральні добрива, вони виросли втричі, і взагалі виникало питання, а чи потрібно купувати якусь таке дороге, такі матеріально-технічні ресурси. Але разом з тим, саме завдяки тому, що у нас був минулорічний достатньо великий врожай, хороший запас,
і частину озимини все-таки ж ми посіяли ще по цінам осені. Це нам дало якусь можливість закумулювати певні кошти. Загалом біля 82% аграріїв своїх коштів вистачає. І на цих коштах вони і працювали. Так, десь 12 мільярдів гривень нам не вистачає власних коштів. Для цього потрібні банківські кредити, для цього потрібні товарні кредити. Ну, і в цьому відношенні є певна проблема. В першу чергу і за те, що банківський кредит, ну, ви знаєте, ставка рефінансування Національного банку, вона 30%. І коли ми іноземцям називаємо таку цифру, вони кажуть, а як ви взагалі ведете бізнес, і це дуже дорого. Через то була прийнята державна програма по підтримці товаровиробника, зокрема про здешевлення процентної ставки по кредитам, і, зокрема, виділяється 300 мільйонів якусь гривень, що зможе залучити біля 3,5 мільярда гривень кредитів при відсотковій ставці в межах там 15%. Форвардні закупівлі – своєрідна допомога від держави, бо наперед обумовлюються обсяги і клас закуповуваного державою збіжжя. На 1,2 мільярда вже відбулося відповідно закупівель. І зараз, знову ж таки, аграрний фонд і ДПЗКУ включається в цю якусь продовження цієї якусь роботи, виходячи з тих коштів, які ми зараз, які ми маємо. Інтерес виробників сільгосппродукції зрозумілий. Не лише наповнити внутрішній ринок, але й за можливості розширити географію партнерства. Наразі така діяльність по силах лише великим гравцям агроринку. Одним з національних операторів зернового ринку є Державна продовольчо-зернова корпорація України. Нещодавно на засіданні уряду тимчасово виконуючий обов'язки голови корпорації Валерій Томіленко зробив декілька гучних заяв щодо усунення із зернового ринку фірм-посередників. Це боротьба і з офшорами, і з обігом тіньових коштів. На жаль, це не лише слова, це і факти. І ці факти ми надали в вигляді документів і звернень до правоохоронних органів. Добавити мені щось важко, тому що дійсно, на жаль, так співпало, що ми маємо сьогодні за 2014 рік 3,6 мільярди гривень за рік в збитках, поганих боргах і, відповідно, курсових різницях. І тому воно так і виходить, що дійсно 100 мільйонів на день. Але повірте, що це не просто для гарного слова так вийшло. Нині корпорація накопичила величезні борги. До керівництва вже були запитання. Головне зараз – усунути порушення і стабільно працювати з партнерами. Ну, насамперед, це дійсно треба зупинити всі ті схеми і всю ту роботу, і, назвемо її в лапках, роботу, яка відбувалася. І насамперед налагодити відносини з нашим стратегічним партнером. Тому що ці цифри, вони є не лише публічними, вони відображені в фінансовій звітності, яку ми надаємо нашому китайському стратегічному партнеру. І, звичайно, від цих цифр ніхто не в захваті. Жоден партнер не може бути в захваті. Зараз ми працюємо насамперед над відновленням наших довірливих відносин з китайськими партнерами. Тобто надаємо їм всю повну картину інформації. Відповідно, розпочали аудит силами міжнародної аудиторської компанії для того, щоб він був максимально об'єктивний і для того, щоб всі наші заяви і ті факти, які виявили спеціалісти корпорації, були підтверджені саме міжнародними незалежними експертами. І як тільки всі ці цифри будуть надані, як то кажуть, зафіксоване дно, коли ми станемо двома ногами на це дно, то, звичайно, хоча насправді це відбувається паралельно. Тобто розпочати нормальну роботу по торгівлі зерном. Нині компанія працює, але ще не вийшла на нормальні обсяги роботи. І сьогодні вона працює вже, з моєї точки зору, набагато краще, ніж раніше, тому що, як мінімум, ми не відправляємо кораблі без оплати на невідомі компанії, а працюємо лише з нашим китайським партнером стратегічним і з першокласними міжнародними компаніями. І, ну, звичайно, у нас є фактор сезонності, як і в будь-якої зерноторгової компанії. Тобто фактор сезонності пов'язаний з старим і новим врожаєм. Тобто ми на сьогоднішній день для себе поставили як задачу
мінімум – це зафіксувати всі проблеми, вивести всі ці проблеми в публічну площину, відповідно, вивести всі ці, передати всі ці цифри до відповідних правоохоронних органів для того, щоб з нового сезону, це з 1 липня, розпочати вже, скажімо так, роботу, нормальну роботу тура, до якої була створена корпорація, саме закуповувати зерно у українських сільгоспвиробників, якісно і вчасно відвантажувати його по контракти зовнішньоекономічних і, відповідно, отримавши від наших партнерів оплату за це зерно, зробити прибуток. Яка сьогодні загалом ситуація з цінами на зерно в країні? Зерновий ринок України є лише частиною і серйозною, але, мабуть, не поки що, на жаль, не ключовою в загальному балансі світового зерна. Ми виходимо по окремих позиціях на перші місця і, звичайно, з нами вже рахуються. Але загальна світова картина на наступний сезон, вона досить позитивна для балансу зернового світового, тобто виробництво зерна в ключових країнах-виробниках і в Україні прогнозується на високому рівні. І тому для нас, як для зернотрейдера, роботи буде дуже багато, але поки що ми, на жаль, вважаємо і прогнозуємо, що ціни будуть поступово знижуватися. Чому, на жаль? Це, скоріше, на жаль, для товаровиробників, тому що дуже-дуже серйозне виробництво, як в Європі, так і в Сполучених Штатах, очікується в наступному сезоні. Тому стабільні з невеликим трендом до зниження ціни. Нині вже є чималий інтерес східних партнерів до українського збіжжя. Ми всі знаємо про кількість населення в Азії, воно розподілене, скажімо так, якраз на користь. Тобто кількість споживачів нашої продукції чи будь-якої зернової продукції, продовольства в Азії в рази вище, ніж в тій же Європі. І тому, звичайно, ми повинні там бути присутні. Це є ринки ключові для будь-яких продовольчих напрямів, включаючи і, скажімо, особливо для зерна. Тому нам треба там бути і треба, скажімо так, думати про те, як не лише туди прийти зі своїм зерном, а ще створити правильну репутаційну основу для того, щоб не просто прийти і через день, на жаль, попрощатися з цим ринком, а щоб закріпитися на цьому ринку і, відповідно, отримати від кінцевих азіатських споживачів якраз ту довіру, що з нами можна як з Україною, так і з ДПЗКУ будувати довгострокові відносини і, відповідно, розраховувати на нас як на надійного стратегічного партнера. Східних партнерів, по суті, покупців нашого збіжжя, цікавлять майже всі торговельні позиції. Насамперед, нашого китайського партнера цікавить фуражне зерно, тобто зерно для кормових цілей. Але ми намагаємося разом з Міністерством сільського господарства і продовольства розширювати номенклатуру товарів. Зараз там досить така складна, я не буду стомлювати наших телеглядачів процедурами, тому що китайський ринок досить захищений. Але ми зараз разом з міністерством розпочали процедуру по розширенню номенклатури, для того, щоб поставляти на китайський ринок не лише зерно, наприклад, кукурузи, а також розширити його в певні продукти переробки. Я зараз не хотів би перечислювати все, щоб не створювати ажіотаж на українському ринку, але ми хочемо торгувати не лише сировиною, а й продуктами переробки українського походження, відповідно, отримавши додатковий прибуток за рахунок того, що ці товари вже мають в собі, ну, скажімо так, більше якості, що це не лише сировина, а це вже кінцевий товар. За таких умов вітчизняна продукція повинна бути хорошої якості і мати прийнятну ціну. Ціна – це насправді такий момент, який досить є прозорим, і сьогодні світ відкритий також і по цінах, тобто чудес не буває. Ми можемо продавати лише по тій ціні, яка склалася завдяки попиту і пропозиції. І тут ми завжди і ми будемо працювати лише, скажімо так, згідно рівня світових цін. Тобто не може бути таких чудес, що ми продаємо або на $100 вище, або на $100 нижче. Ну, звичайно, таке чудо на $100 нижче може бути лише один раз, тому що після цього, мабуть, правоохоронні органи дуже сильно зацікавляться, чому це сталося.
Те, що є ключовим з моєї точки зору, це насамперед виконувати, взяти на себе зобов'язання. Тобто бізнес – це є на, мабуть, 40% – це є контрактні умови, і на 60% – це довіра до того партнера, з яким ти хочеш і робиш бізнес. Наостанок слід зазначити, що зараз аграрний бізнес є одним з найбільш прибуткових в Україні. У структурі державного експорту мало не третина – це агропродукція. Вітчизняні аграрії продовжують шукати інвесторів і обіцяють взаємовигідну співпрацю. Програма «Південні лани» добігає кінця. З вами був Олександр Молодцов. Творча група телеканалу «Миколаїв». Бажаю вам приємного вечора.